Баталії ЄСівців на Рівненщині, схоже, завершилися. Ще минулого року Віталія Гайдукевича виключили з обласної партійної організації, яку очолював з 2020-го. Нещодавно його позбавили і посади голови об'єднання, а від сьогодні ще й депутатського мандату. Особиста заява політика в порядку денному чергової сесії облради була другим питанням. 48 з 52 присутніх проголосували «за», і в результаті Гайдукевич більше не депутат. Хто займе його місце, наразі невідомо. Оскільки він обраний за партійними списками, то наша обласна виборча комісія має визнати обраним наступного кандидата. Або, якщо там будуть зміни по списку, але це залежить від Європейської солідарності. На сьогодні ми ще не знаємо чітко, хто буде виконувати обов'язки депутата замість Гайдукевича. Крім того, на сесію виносилося питання щодо звернення до ОДА про підготовку програми «Зброя від Рівненщини зроблено в Україні». Вважаємо, що сьогодні це надактуально і всі ресурси треба сконцентрувати і дати можливість, в тому числі за бюджетні гроші, закуповувати реальну зброю для фронту. Пропонується урегулювати питання закупівлі зброї, боєприпасів та інших необхідних речей для ЗСУ. Співпраця буде налагоджена з усіма військовими частинами. Однак акцент робитимуть на формуваннях, в яких служать мешканці регіону. У нас військово-промисловий комплекс може в рік виготовляти на 20 мільярдів доларів зброї. Але ж, на жаль, тільки 7 мільярдів може державний бюджет. Тому я пропоную, щоб ми розробили програму обласна військова адміністрація для того, щоб ми мали можливість купувати і робити «Нептуни», «Стугни», «Богдани». Подібна ініціатива, зроблена в Україні, вже започаткована президентом та на опрацюванні в РОДА, розповів Олександр Коваль. Однак запропонована депутатами також буде розроблена. Станом на сьогодні ми ідентифікували вже декілька десятків підприємств, які на території Рівненщини роблять ті речі, які потрібні для Збройних сил України. У нас є робоча група, створюється цілий окремий відділ для того, щоб ця програма була зреалізована на відміну, для того, щоб підтримати наших локальних місцевих виробників і тих ентузіастів, які сьогодні роблять справді круті речі. Окремі ви з них бачите, окремі, я впевнений, ми ще почуємо і в дійсності побачимо. Тому ініціатива хороша. Ще одне звернення депутатів обласної ради, але до Верховної Ради, стосувалося заборони діяльності ОПЗЖ. Щоб представників ОПЗЖ, будь-яких обраних, обмежили їх діяльності в комітетах Верховної Ради, в будь-якій діяльності Верховної Ради, оскільки вони залишаються народними депутатами, але ми вважаємо, що це несправедливо. Тому в черговий раз звернемось для того, щоб ОПЗЖ більш зникла з горизонту політичного в Україні. Далі розглянули ряд кадрових земельних питань і на сам кінець залишили пропозицію щодо відбирання у нетверезих водіїв автівок та передачі їх на потреби ЗСУ. Нагадаємо, така практика вже застосовувалася на Рівненщині на початку повномасштабного вторгнення. Нині висувається пропозиція узаконити її. І якщо ця автівка підходить на фронт, так, зразу передавати військовим. Якщо вона не підходить на фронт, продавати її з аукціону, а гроші знову ж таки давати на українську зброю і на українську допомогу армії. Я думаю, що ця ініціатива наша буде підтримана і в Верховній Раді. Всі питання порядку денного, а їх більше 40, депутати розглянули. Окремі голосували фактично одностайно, проте більша частина не була підтримана саме депутатами фракції, ряди якої спорожніли. Аліна Літвінчук, Вячеслав Мельник, випуск новин.